Оце котельня йде біля будинку, примурована. От від ударної хвилі її розтрощило. Будинок пана Миколи не встояв від атаки ворожих ракет. Від ударної хвилі ледь не зірвало дах, стіни покрилися великими тріщинами. Всі вікна та двері повибивало. Світла в будинку немає, як і води та опалення. Як тут тепер жити з двома малими дітьми, родина не знає. Все своїми руками. Нікого не наймав, все сам. І сам мурував, і сам накривав, і сам ремонти робив. Відчуття ненависті, це вже воно буде спокон віків, мабуть. Іначе ніяк. За що? Прості люди. Що ми винуваті? Діти і дружина всі полякалися. Бо я якраз в цей момент був на роботі. Так як гахнуло, я тут побачив, що полетіло, я вже побіг, а там за колодязем заховався. Момент удару добре запам'ятав лучанин Віталій. Каже, дивом уцілів. Ударна хвиля була такої сили, що геть понівечила його дім. Стіни розійшлися так, що у щілини рука пролазить. Почув звук, а далі вже вибух і куски вогню таке летіло. Тут летіло дріб'язки, такий просто шум. Така вибухова хвиля була, що ну, я хоч сховався, але відчував, що так, ну, якби стояв, то певно впав би. Ударна хвиля пошкодила більше 10 приватних будинків. Просто дивом ніхто не загинув, кажуть люди. Летіло на хати, ті спалахували, хто як міг, так і рятувався. На хату, як завжди, полетіло. І зразу я взяв драбину, ми пішли, води понабирали, почали гасити. Ну, пошкодження трошки були, але незначні. Де було скло, де старі вікна, все повилітало, там такі, навіть рами повилітало. В мене частину склопластикового вікна вирвало. Двері – це взагалі жах, так як будь-то якимось шаром металевим вдарили по дверях. Така вмятина, що не могли відкрити, прямо монтіровкою відкривали. Усі пошкоджені будинки вже оглянула комісія міськради. Чиновники обіцяють відремонтувати помешкання лучан коштом місцевих бюджетів. Та не лише майно потрощили російські ракети. Постраждав і один чоловік. Це працівник обстріляного енергетичного об'єкта. Одразу після удару в Луцьку зникло світло. Здійснено влучання по об'єкту енергетики за попередньою інформацією ракетами «Х-101», три ракети. Об'єкт енергетики, на жаль, майже повністю зруйновано. Наразі про відновлення його не йдеться. Частина міста значна перебуває без світла. Є один постраждалий, який отримав опіки. Він перебуває в лікувальному закладі. Нині на Волині продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів. Потроху відновлюють електропостачання. Покращився мобільний зв'язок та інтернет. Втім, кілька житлових масивів у Луцьку досі без світла. Ворог є надзвичайно підлий, надзвичайно підступний. Сьогодні ми бачимо, що вони неприкрито заявляють про те, що необхідно повністю знеструмити Україну, щоб люди не мали ні світла, ні води, ні електроенергії. І фактично вони хочуть нас знищити, простих людей, нас, українців. Не здамося ні в якому разі. Правоохоронці документують черговий злочин РФ проти мирного населення України. Не можна смерті нікому бажати, але щоб вони зникли з землі взагалі. З вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».